Добрий вечір. В ефірі новини в студії Олександр Гордієнко. Далі коротко про основні події дня. Ситуація із захворюваністю на коронавірус в країні та в області. В Україні запровадили надзвичайну ситуацію. В Україні 113 людей наразі хворіють на COVID-19. За даними Міністерства охорони здоров'я, станом на 10-ту ранку від коронавірусу нового типу померли 4 українці. Випадки інфікування зафіксовано у 13 областях та місті Києві, 38 – у Чернівецькій області, у столиці 31 людина хворіє, на Київщині – 22, на Тернопільщині – 4, в Івано-Франківській області – 5, у Запорізькій, Дніпропетровській, Житомирській, Львівській областях – по 2 випадки інфікування, по одному – на Донеччині, Луганщині, Черкащині та Одещині. Перша хвора на Волині – це 7-річна дівчинка. 4 захворілих померли, 1 одужав. Речниця Миколаївського обласного центру здоров'я Каріна Новікова розповіла, на Миколаївщині станом на 16 годину 25 березня жодного випадку інфікування COVID-19 не зафіксовано. Наразі в області 15 людей з підозрою на зараження коронавірусом, випадки яких очікують лабораторного підтвердження. Про це йдеться на сайті облдержадміністрації. Ще на 30 днів продовжив карантин в Україні Кабінет міністрів. На додачу, по всій країні запровадили надзвичайну ситуацію. Це не надзвичайний стан, наголошує начальник управління з питань цивільного захисту населення Олександр Герасименя. Це не надзвичайний стан, який передбачає обмеження в правах людей та окремих підприємців. Мова йде про посилення заходів щодо карантину. Тобто в зв'язку з тим, що у всьому світі оголошено про пандемію, яка поширюється через кордони, необхідно ці карантинні заходи посилювати. Мова ні про які обмеження в житті та свободі людей не йде. Це заходи щодо обмеження пересування у випадку надзвичайної ситуації загальнодержавного масштабу. Це передбачено всіма планами реагування. Тобто нічого страшного не сталося, надзвичайна ситуація класифікована. Буде залучатись для виконання заходів національна поліція. Будемо залучати сили військовослужбовців для проведення дезінфекції транспорту, зупинок. Якщо буде необхідність, розглядається питання для проведення дезінфекції територій міста. Готується цілий комплекс заходів та реагенти. Тобто ми готуємось до погіршення ситуації у зв'язку з прибуттям громадян України в кожний з регіонів, адже кожний з них може виявитись потенційним носієм вірусу. У нас також передбачено розгортання, якщо буде команда по припиненню або обмеженню руху приватного транспорту або перевезень вантажним транспортом. Розгортання в місті передбачено 8 постів. Ми прорахували цю ситуацію ще коли в нас була африканська чума свиней. Ми виставляли пости на кордонах області, аби проводити дезінфекцію транспорту, коліс. Це прорахована ситуація. 8 постів, які перекриватимуть в'їзди в місто, будуть встановлені, якщо виникне необхідність. Ми до цього готові. Прохання – якомога менше контактувати, використовувати засоби захисту. В транспорт вже не впускають без засобів захисту органів дихання. Тобто звичайна маска первинна. Засобами для захисту себе кожна людина має забезпечитись. Правоохоронці продовжують слідкувати за дотриманням правил під час карантину. Про це повідомила речниця Нацполіції Олена Бережна. Станом на 25 березня миколаївські поліцейські на території міста та області в рамках відпрацювань щодо контролю за дотриманням карантинних заходів склали 51 адміністративний протокол на водії пасажирського транспорту та заклади. Окремо не рахували, але більшість складено на водії пасажирського транспорту. На сьогоднішній день в нас відрізняється від вчорашньої інформації на 3 протоколи. Один з них складений на заклад і 2 на транспорт. В Миколаєві запрацювала всеукраїнська телефонна лінія психологічного кризового консультування в умовах карантину і самоізоляції. Безкоштовно консультують абонентів 12 миколаївських практикуючих психологів громадянського об'єднання «Асоціація професійного розвитку психологів та психотерапевтів в Україні».
Ми між психологами максимально розподілили час, щоб максимально покрити час 10 до 21. Вірогідність, що вам не дозвоняться, дуже мала. Якщо відчуваєте тривогу або ви у стані, який вам не подобається, коли ви не знаєте, де знайти допомогу і не можете впоратися самостійно, звертайтесь до нас. Наші психологи вам допоможуть. 073-420-03-30. Саме з цього номеру дзвінки будуть переадресовуватись на телефон того психолога, який зараз приймає дзвінки. Дзвонити можна з будь-якої області України у разі виникнення питань з юридичної галузі, економічної або інших, які пов'язані з умовами карантину. Психологи нададуть необхідні номери телефонів профільних фахівців. Миколаївський зоопарк продовжує працювати в штатному режимі. Втім, на час карантину відвідувачів у зоопарк не пускають. Зоопарку чекають поповнення від даурських журавлів та чорних лебедів. Журавлі Борисфен та Ольвія разом близько 23 років. Зараз пара висиджує одне яйце. Вона починає вигрівати з першого яйця. Вона починає вигрівати з першого яйця. Зазвичай до двох яєць, максимум три яйця. Два яйця – це у них стандарт. Самка лебедя висиджує 5 яєць. На яйця сіла 17 березня. За місяць чекають молодняк. Самка чомусь надумала гніздитися на відкритій території, хоча є на острівцях гнізда, гніздові будиночки. Їй сподобалися залишки листя, які ми залишали ще восени. Самець продовжує носити гніздовий матеріал, як не дивно. Підбирає будь-які камінці, залишки гілочок зламаних, все підносить потроху і навколо неї складає. Під час карантину працівники зоопарку знімають та викладають на свою сторінку у Фейсбуці відео про життя тварин. Оновлюють раз у два дні. Зоопарк фінансується за рахунок продажу квитків та з міського бюджету. Через відсутність відвідувачів грошовий фонд зоопарку не поповнюється. В середньому, щоб купити корм, сплатити зарплатню та комунальні платежі, треба 125 тисяч гривень в день. Заощаджень, накопичених за попередній сезон, має вистачити до кінця квітня, говорить директор зоопарку Володимир Топчий. Ведення домашнього господарства – це все за рахунок тих грошей, які ми заробляємо самостійно. Без них ми не можемо ні пофарбувати, ні відремонтувати. Для цього всього треба заробити гроші самостійно. Місто нам допомагає. Сплачує зараз і за корм, і зарплатню, і комунальні платежі. Частково ми це робимо, частково місто. Заступниця завідуючого відділом орнітології Олена Олейник та доглядачка за тваринами Тетяна Курнікова живуть в Корабельному районі міста. На роботу їздять разом. Розповідають, під час карантину доїхати до роботи складніше, ніж зазвичай. Ми виходимо в 5:30. Ми виходимо о 5:30 з дому. Стоїмо по годині, півтори в очікуванні якої-небудь маршрутки, в яку можна сісти. Так як маршрутки беруть по 10 людей, ми по півтори години стоїмо, чекаємо, хто нас забере. Сьогодні ми їхали інакше. Ми вийшли на зупинку та поїхали в інший бік, на Кінцеву. Знову ж таки стоїмо, чекаємо, поки хтось нас забере. І ось доїжджаємо до Кінцевої, виходимо з маршрутки. І знову стаємо в чергу і чекаємо, щоб нам туди сісти. 10 людей. Після роботи ввечері все продовжується точно так само, тільки навпаки. Тому і пішки, і на таксі, і на попутках. У штаті зоопарку 220 людей. 30 з них зараз знаходяться вдома. Екскурсоводи, контролери, білетери – ці люди пішли або за свій рахунок, або на вимушений простій. Є декілька людей, які працюють дистанційно. Хто може, ті, хто працюють з комп'ютером вдома. Хто далеко живе і може піти за власний рахунок, ті пішли. У кого час відпустки, ті у відпустці. Але все одно люди кожен день потрібні, тому що кожен день треба прибирати та годувати. Приймати відвідувачів зоопарк почне після завершення карантину. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це були всі новини на цей час. Не хворійте, на все добре.